They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Раду, але є лише одна кандидатура в президенти. Вона єдиний претендент. Знову Apple White. Блонді, якщо я не маю опонента, це зовсім не означає, що я буду прикладати менше зусиль. Я використаю свій час для дебатів на підготовку королівських танців. Створю королівський фонд, королівські пожертви, королівські... Королівське те, королівське це, королівське бла-бла-бла. Було б чудово, якби хтось інший. Я зроблю це. Я стану опонентом Apple на виборах. Ти що? Голосуйте за Меді, всі за мене. Капелюхи чи корони? Голосуйте за Меді! О, привіт, Рейвен! Декстере, голосуй за мене! Тобто, звісно, щиро дякую за значок! Отже, ми починаємо, мої казкові друзі! Передвиборні дебати кандидатів у президенти Королівської студентської ради. І перше питання до Apple White. Чому треба голосувати саме за тебе? Я просто скажу, що керуватиму цією школою, як і своїм майбутнім королівством. Ідеально! І, Медді, моє питання до тебе. Чому ти стала опонентом Apple? Ти... божевільна? О, так, дякую, що помітила. Якщо білка їсть жолоді, а не горіхи, скільки води рибам треба для втіхи? Вибачте. Ти все чула. Apple була президентом досить довго. Але ж Медді божевільна. Тихо! Я маю чарівну ідею. Я був би радий розширенню вхідних дверей, щоб життя для не таких маленьких стало простішим. Я думаю, це можна зробити, але я маю порадитись зі своїм співпрезидентом. Якщо барліг ведмедя настіж відкритий, чи можливо висоту хвилі змінити? Що вона каже?